звертаюся до Олександра Безпалого та усіх небайдужих людей, які допомагали нам відновлювати коптер. Цей коптер був збитий противником в одній з найгарячіших точок фронту. Але ми змогли його дістати. Також ми дістали важливу інформацію, яка знаходилась на ньому. Отже, за два тижні, з вашою допомогою, цей коптер був повністю відремонтований. Було відремонтовано винти, камеру, корпус та сам двигун. Отже, цей коптер в строю і готовий знову доставляти нам всю необхідну інформацію про ворога. Але недавно сталася ще одна історія. Ми знайшли ворожий коптер і інформацію, яка також знаходилась на ньому. Але для того, щоб він знову працював, щоб він приносив нам користь, нам знову потрібна ваша допомога. Нам потрібно відремонтувати його. Нагадую, що цей коптер за своїми технічними характеристиками набагато потужніший, ніж той, що був в нас. Я сподіваюся, що завдяки вашій допомозі цей коптер на вищий час буде в строю. Слава Україні!